батьки та гості нашого свята. Не секрет, що всі ми родом із дитинства. Діти чомусь завжди прагнуть скоріше подорослішати. А ми, дорослі, ностальгічно задумуємося, затурбовані дитячими роками. Але всьому свій час. Тому з великим задоволенням вітаємо всіх присутніх з дитячим святом. На сьогоднішній день в нашій країні відчувається все більше піклування держави, громад про підростаюче покоління. Тому вітальне слово передаю голові Коростишівської громади Кохану Івану Михайловичу. Доброго дня. Сьогодні ще так дивимося по телефону і там все по Фейсбуці чи там кажете. Сьогодні ще день батьків. Тому вітаю ваших батьків, дідусів, бабусів. Дітки, це все для вас. І ми живемо раді вас. І все, що є в нас краще, ми повинні робимо для вас. Щоб у вас більше було посмішок у житті, щоб вдома був затишок, щоб батьки були на місці, щоб швидше повернулися, в кого є, додому. Посмішок вам найбільше. Щоб всі ваші побажання, які у вас є, вони збулися в цьому житті. Здоров'я вам, вашим батькам, дідусям, бабусям. Ми вас дуже-дуже любимо. Ну що ж, розпочинаємо наше свято? Так! Да. Залиши карандаші, підходимо всі на наші екскурсії. Ми зараз побачимо вражну божежну машину. У нас буде інструктор, так? Да? Як звати нашого інструктора? Роман Юрійович. І він нам зараз все покаже і розкаже. Да, ліс може загорітися. Рятування на воді, десь хтось може топитися, і ми так само виїжджаємо. Да, це пам'ятка. Я вам ще пізніше роздам, таких багато. І ми використовуємо різні приладдя. У нас тут по відсікам дуже багато всякого цікавого. Нічого собі!
Оплески нашим сотрудникам. Росте Костюля, Дніна. Дівчата, вони вас будуть захищати, коли ви підростете. І будуть проводити тут коте. Давай, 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 Пете, даємо новому м'ячика. Давай, давай, давай. Не зачепилась. Значить, ставимо всі отак долоньки мені. Так? І беремо який фарбу. Колір? Вибирай тільки колір. Одну долоньку який таку, другу колір? Таку. Який так. Колір? Там'ям. Вам там'ям? Так. Вони потім всі по черзі, так? Хорошо. А мені цей. Зараз буде, подожди, зараз. Два червоненькі, давай. Два червоненькі. Дві, яка гарна червона фарба. Вона, цікаво. Опа. Кому синім? Тобі? Так. Да. Так, Миряшка, руку мить у відерочку. Зараз всі, а потім по другому кругу, добре? Чи хто ще не ставив? Давай. Я тобі підскажу, можеш з кимось поміняти.
Дівчинки, давайте, хто вже отримав? Відходи. Один, один, 27. 14. Є? 27. Нема. 38. 38. 10. 10. 10. Нема? 40. 40. Тримай. Підходь туди. 38. 38. 38. Тримай. Свята, покажи. 38. Кого 32? 36. Маряша. Маряша. 32. 32. Давай, може, поміняти. Ну, поки так видаємо, дай, щоб поміняти. Все. 9. 17. 34. Вона вже їхала. 20. Кого 25? Є кого 25? У мене дві тут, а корова і бик. Так. Два в кого? Тримай. Все, виходь дві. Карі, що тебе що? 25, тримай. Прикинь, вона ще а що, всі вже? Є в тебе який номер? У нього вже немає. Так, всі отримали. Thank you.